надійшли морози, речки закавали, білі берози шеренням убрали, замяли дороги ветрика снягами, лес, як дід убогий, з довгими вусами, опустив галіни і стоїть журботно, зрідку верховини зашумять маркотно, м'яка перина в очі відбирає, білая равніна ні конца, ні краю. Под пеленкой белой травы и листочки. Речка онемела, смолкли ручаёчки. Омертвели лозы, чуть галлём хистают, а у полях морозы, да ветры гуляют.